Може до тебе? Шахи? Не можна, там мої відпочивають. Малий! Магнікор не забув! Магнікор – профілактика тромбоутворення та згущення крові. Та де він падає? Ось, гля, падає! Єбучий случай, гля! Але ці панянки з тимчасово окупованої Луганщини помилилися. Це вже не прикрий випадок для загарбників, це закономірність. Мінус 6 російських літаків лише за 3 дні. У суботу ворог позбавився 2 винищувачів-бомбардувальників Су-34 та 1 винищувача Су-35. У неділю важчим за повітря став ще 1 Су-34. А вже у понеділок зранку на східному напрямку позапланове приземлення зробили 2 літаки Су-35С та Су-34. Один впав у Азовське море поблизу Маріуполя. Відео пошукових робіт оприлюднили місцеві. Командувач повітряних сил Микола Олещук глузливо зауважив, що за повідомленням від окупантів-надзвичайників російський пілот нині дрейфує обличчям у воду. Важливість цього літакопаду в етері 24-го каналу прокоментував речник командування Юрій Ігнат. Бачите, що ви стежите. Бачу, що стежите і чую за дописами командувача повітряних сил. Так, любить він потролити трошки окупантів. Була бойова робота, були збиті чергові 2 літаки, уже 6 за 3 дні. От така динаміка дуже подобається. Нам всім українцям дуже подобається. Це те, що потрібно сьогодні, вкрай потрібно. Ми повинні показати і нашим західним партнерам те, що ми спроможні завдавати ударів і завдавати критичних уражень російській авіації. Україні потрібно більше ППО, щоб відганяти ворожу авіацію подалі від наших міст та селищ. А ще потрібно більше далекобійної зброї. Американський мовник NBC News заявляє, що Білий Дім вже не проти передати Україні далекобійні ракети «Атакамс» більшої дальності, які зможуть безперешкодно цілити по території Криму. І надійти ці «Атакамс» можуть у найближчому пакеті військової допомоги. Потрібно небагато. Дотиснути американських конгресменів, які мають зрештою схвалити і продовжити військове фінансування України. Але на початку Великої війни Україна майже не мала західної підтримки, тож мінусувала російську авіацію на землі із радянської точки У перший день повномасштабного вторгнення українські ракетні війська уразили ворожий аеродром Міллерово. І це був перший удар по російській території. Про це в інтерв'ю проєкту «Донбас Реалії» Радіо Свобода розповів новопризначений командувач сухопутних військ ЗСУ. А станом на лютий 22-го року командувач ООС Олександр Павлюк. Перший же день ми знищили 7 літаків і багато літаків. Не так, як хотілося б, але багато літаків було знищено на аеродромах. Ми тоді вимушені були в перший день нанести ураження противнику на її території по аеродрому Міллерова, тому що повна перевага в повітрі не давала нашим військам підняти голову. Але удари по аеродромам на території противника змусили їх зробити паузу, перемістити свої літаки на інші аеродроми. І це нам дало можливість також розібратися, зосередитись і в подальшому вже більш ефективніше працювали по їх засобам повітряного напрямку. Точки були переміщені буквально на лінію зіткнення з противником, яка йшла дуже активно. Паніка серед росіян була величезна, ніхто не ожидав, що по території Росії нанесуть удар в перший же день війни. Чи був розрахунок, що ворогу зрештою вдасться захопити Авдіївку? Восени масовані м'ясні штурми росіян мали вигляд постійної, але безперспективної м'ясорубки. Але відсутність посилення війська як особовим складом, так і боєкомплектом стали основними причинами втрати міста. Про це говорять у 110-й бригаді, яка 2 роки без перерви тримала Авдіївську оборону. Не хватало просто людей, не хватало снарядів, не хватало просто можливості їх відбити. Якщо б у нас була велика кількість, нормальна принаймні кількість снарядів, ми могли б зупинити ворога. Але
На жаль, її не було. А ще захисники прогнозують подальшу ситуацію на полі бою. Авдіївка не стане зупинкою. І це далеко не головний подарунок для Путіна під його березневе переобрання. Ворог піде далі. Бій триватиме. Війна залишається війною. Наступна загроза те, що ворог, зайшовши в Авдіївку, він укріпився, взяв потужну, скажімо так, інфраструктуру, з якою він тепер зможе більш якісніше працювати. Аналогічно, це є велика загроза, тому що він не зупиниться, він буде намагатися розширювати себе що вліво, що вправо, що вперед. А в цих укріпленнях йому буде це краще получатися, як до цього. На 12! На 12! Куда? Не знаю. Олексій Пасак, 5 канал. Військові отримали наказ зберегти життя та вийти з Авдіївки. У 110-й механізованій бригаді імені генерал-хорунжого Марка Безручка повідомили деталі виходу з позиції «Зеніт». Кажуть, виходили під постійним бомбардуваннями ворожої авіації та артилерії. Деяких тяжко поранених не вдалося евакуювати, адже опорний пункт «Зеніт» був повністю оточений ворогом. Там залишилося 6 наших бійців. Аби врятувати своїх, в бригаді ухвалили рішення зв'язатися із координаційним центром та організаціями, які ведуть переговори із ворогом щодо обміну полонених. Прохання було, щоб окупанти надали допомогу нашим бійцям, евакуювали їх, а потім обміняли. Військові Росії погодилися. Проте згодом з ворожих ресурсів стало відомо, поранених українців росіяни вбили. Про ще одного військового інформації досі немає. Цю інформацію бригада розмістила на своїй сторінці у соцмережі. Нагадаю, напередодні в Офісі Генпрокурора повідомили про початок розслідування за фактом розстрілу українських військовослужбовців окупантами. В ЗСУ також заявили, що перевіряють обставини загибелі українських полонених військовослужбовців під час виходу з позиції «Зеніт» в Авдіївці. Про це повідомив Ліга.Нет, начальник відділу зв'язків із громадськістю угруповання військ Таврія Дмитро Лиховій. Раніше в мережі росіяни поширили відео із загиблими українськими військовими на цьому опорному пункті. Проєкт «Слідство.Інфо» стверджує, що рідні впізнали на відео тіла 3 полеглих воїнів. Це військові 110-ї механізованої бригади. За даними журналіста Юрія Бутусова, поранені бійці не могли пересуватися самостійно, а засоби евакуації для вивозу були відсутні. Через повне оточення «Зеніту» будь-яка техніка проїхати для евакуації не змогла. Увірвалися у саме пекло. Бійці 1-го механізованого батальйону 3-ї штурмової бригади першими зайшли на захоплену ворогом ділянку в Авдіївці. Сили окупантів значно переважали українські. Росіяни безперервно скидали керовані авіабомби, атакували дронами і артилерією. Як відбувався рейд, як надавали першу допомогу пораненим і як бійці жартують у паузах між боями. Дивіться далі у матеріалі 3-ї штурмової бригади. Відвічна Україна! Свята! Могутня! Соборна! Героям слава! Смерть ворогам! Понад усе! Понад усе! Понад усе! Слухай! Короче, лежите на спину. Лети тут, упали в шарфе. Стой, стой, стой. Пошел, пошел, пошел. Стой. Критичное ранение, нормально. Но он выпал. Это совсем у тебя там. Ну хорошо. У тебя рассечение, все хорошо, братик. Я думал даже страшнее сначала. Все красота у тебя. Не наш, кто наш был. Пошли, быстренько. Хорт! Над нами літає пташка сірого кольору над нашим квадратом. Це наше чи ні? Мен, ще 300, ще 300. Он там.
бегает в белом маскалате, я его вижу. Все нормально, зараз перейдемо другу хату. Я не чую ні практично все пищить. Он там, ты туда, Давай, давай! Газу! Закрывай! Бив! Хорош! Хорош! Дрон сбив! Дрон сбив! Сработаємося. Мужчины, я пошел, сказал, что хочу быть Марсом, но только потому, что чтобы быть дальше от линии фронта. В итоге, я еще ближе стал. Братан, я, вообще минометчик, не мозги. собрались походу все, кто хотят быть подальше. Не пивишку, а чердак открыто двери. Назад! Чисто. Добрым утром, Патроны, короб! Я да. Да, я повеселиться выехал. Пару слов по этому поводу.